Наш Крым. Нероссийские истории украинского полуострова. В Киеве презентовали книгу с таким названием. Авторами выступили 15 человек, в том числе крымские историки, журналисты, общественные деятели. Книга представляет собой некий сборник публицистических статей об истории Крыма с момента становления Крымского ханства и до независимости Украины 1991 года. Книгу бесплатно раздадут в столичных школах. Также она есть в свободном доступе на официальном сайте Института национальной политики памяти. Кримсько-татарський народ зазнавав утисків під час панування Російської імперії, Радянського Союзу і зазнає зараз. І тут насправді ми не можемо сказати, що якась там проблема в історії кримських татар більш висвітлена чи менш висвітлена. Це взагалі лакуна в українській історіографії. Тому всі матеріали, які висвітлюють питання історії кримських татар, є цікавими, є важливими, є потрібними для сучасної України. На сьогоднішній день в стратегії національної безпеки України зафіксовано, що одна з актуальних загроз національної безпеки – це фальшування української історії. І Крим якраз прекрасний приклад того, як Росія використовує в гібридній війні, не маючи жодних правових аргументів для здійснення анексії, вона намагається прикрити оцю свою неправову діяльність квазіісторичними, псевдоісторичними, історичними аргументами.